До того моменту, поки нарешті держава України не визнає територію Донбаса окупованою, допоки держава України і парламент, ту, яка є окупованою. Да. У нас немає різниці між Кримом і Донбасом. І що там є російська окупація. Є законопроект, він зареєстрований в парламенті, він пройшов робочу групу. Віка, ну, його треба приймати. От, поймите, многі експерти говорять, що це дуже ризикований шаг, що це, наоборот, усилить интеграцию этих оккупированных территорий под юрисдикцию Российской Федерации. Ничего подобного не відбувається. Те, що зараз відбувається, я перепрошую, відбувається одна велика маніпуляція. Якщо в Росії ви хотіли... Там живуть наші граждане, да? Абсолютно. Наші побратими. Вони ж теж заробляли на... Правильно. І наші граждане живуть так само в Криму. І зараз вони стануться без средств существования. Куди вони пойдуть, як ви думаєте? І наші граждане живуть так само в Криму, і на цій території. А чому ми не можемо так само визнати і Донбас? А при чому тут Росія? Ми маємо Росію слухати чи мати свій власний розум? Я перепрошую.